Наші вітання усім гостям. Бути талановитим означає бути успішним. Саме від цього залежить наступний етап нашого конкурсу. Майже 50% перемоги у «Міні-міс» і «Міні-містер» залежить від виступу наших учасників на конкурсі талантів. Не гаємо часу і першою на цю сцену запрошуємо маленьку красуню з молодшої групи із піснею «Ромашку» Вероніку Прадід-Янчак. Візьмуть у данок помашки сестри.